Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, дуже часто у цьому неспокійному сьогоденні ми звертаємося до Бога, йдемо до храму, молимося, замовляємо молебні, сповідуємося, причащаємось. Але ми з вами повинні пам'ятати, що все це дасть нам користь і благодать Божа подіє у нас, якщо ми будемо достойно готуватися приходити до храму. Якщо віра наша буде міцна, якщо віра наша буде правильною, повною, тоді, безумовно, Господь воздасть нам за нашу віру і благодать Божа подіє у нас. Благодать Божа залежить від нашого християнського життя, від виконання чеснот християнських, а найбільше – це смирення. Смиренна людина окормлюється Божою силою, Божою благодаттю. І ось хотілося б ці дні поговорити про Євангелія від Матфея, про жінку Хананеянку, на прикладі якої можна зрозуміти нам, як важливо вірити в Христа. І кого Господь слухає, і чому так важливо мати віру, віру достойну у Сина Божого, який прийшов у світ ради нас, людей, і ради нашого спасіння. З великої своєї любові создав, створив людину, дарував нам життя. І що Він хоче від нас? Він хоче від нас, щоб ми виконували Його заповіді, щоб ми йшли шляхом, який окреслив Він нам через Святе Писання і окреслює нам через Святу Соборну Апостольську Церкву Христову Православну. Ми повинні розуміти це. Ось я зачитаю це Євангеліє і попробуємо з вами зрозуміти, як важливо мати віру, як важливо вірити у Христа і мати, і виконувати християнські чесноти. Одного разу прийшов Ісус у землі Тирські і Сидонські, землі, які населяли язичники. Хананеянський народ також жив тут, у цих землях, був відтіснений Ізраїлем, ізраїльським народом на північ. І тут проживали хананеяни. І ось жінка-хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів!» Хто такі хананеяни? Хананеяни – це народ, який був язичниками. Його називали народом кривавого культу. Тобто вони не вірили Христа. Вони сповідували свою язичницьку віру, поклоняючись лже-богам. Євреї в той час єдині були, хто вірив у Бога єдиного. І вони не спілкувалися з цим народом, цуралися його. І ось оця жінка хананеянка каже: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко піснується». Ось уже в цих словах жінки, яка походить з цього народу, який відкидає Христа і не вірить у нього, звертається до нього. Уже цим вона виявляє віру. Але виявляє не тільки віру, бо вона просить помилувати її і помилувати її через те, що дочка її тяжко біснується, одержима бісами. А вона розуміє в цих словах, що вона є поганкою, язичницькою її віри. Але вона просить, визнає, говорить про те, що сину Давидів, тобто визнає походження самого Христа.
Але він, Ісус, як каже Святе Євангеліє, не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Апостоли, бачачи прохання цієї жінки, мали на увазі не прогнати її, а в словах «відпусти», тобто посприяти їй, допомогти їй. Але Господь каже: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлого». Так, Господь був обраний для дому Ізраїлевого, щоб навернути цей народ, навернути народ цей до віри, до Христа. Це вже іудеї не збагнули, не зрозуміли цього і відкинули його. Але він мав виконати спочатку окормлення ізраїльського народу, а потім іти далі, окормлювати весь світ. Тому що він прийшов у світ не ради одного ізраїльського народу, а ради спасіння всього світу. Але в той час він так відповів, тому що ще не був ізраїльський народ готовий прийняти Христа, і праці належало багато. А вона підійшла, почувши ці слова, і каже: «Господи, допоможи мені». Тобто вона називає його Господом. «Допоможи мені». Вона вірить у те, що він, не дивлячись на ті слова, він любить кожну людину, він милосердний, і він допомагає всім. Він же сказав відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Так, євреї так і називали язичників псами, тому що вони відкидали Бога. Відкидали Бога і не вірили, не визнавали Ісуса Христа. І тому ось ці слова були звернені до цього народу. І здавалось би, почувши ці слова, жінка повинна була б образитись на нього і відійти. Ну, уявімо, ми з вами сьогодні, що хтось десь чи в тролейбусі, чи на вулиці сказав нам: «А ну, пси, відійдіть від мене». Яка була б реакція? Та, звичайно, страшна була б реакція. Мабуть би, як дракою це закінчилося. Але для чого це я акцентую? Для того, щоб ви зрозуміли, що жінка ця, почувши ці слова, вона прийняла це. Вона каже: «Так, Господи». Тобто, я з того народу, я подібна псу, бо я язичниця, я відкидаю віру, я відкидаю Христа, як мій народ відкидає. Але сьогодні я збагнула інше. Сьогодні я, бачивши лік Христа перед собою, зрозуміла, що хто ти є. Вона каже: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Почувши це, Господь сказав слова, які стосуються кожного з нас. Хіба ми, браття і сестри, не полуязичники? Чому ми до храму не йдемо? Чому наша віра відсутня? Давайте візьмемо приклад із мусульман. Ви подивіться на їх хаджі, подивіться в дні їхніх свят. Там чоловіки сотнями тисяч стоять на колінах і моляться до Бога. Де ви бачили серед наших церков православних, щоб скільки було мужчин, чоловіків у храмі? Чому ми не уподібнюємося Христу і не робимо того, що хоче від нас Христос? Чому ми не йдемо до храмів? Ми забули, нас не виховали. Я розумію, що було століття жорстоке, яке відвернуло нас від Бога. І ми, батьки, винні за те, що наші діти сьогодні не йдуть до храмів. Ми, тому що ми їх так виховали. І продовжуємо виховувати, бо ми нічого не розуміємо, старше покоління.
у більшості своїй і не навчаємо дітей. І тоді ми робимо не те, що угодне Богові. І тоді віра наша не буде нас спасати. Так от Господь говорить їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася її дочка в ту ж мить. Ось бачите, яка відбулася подія. Що ми бачимо? Ми бачимо смирення жінки. Якщо ми своїм людям, домочадцям, ближнім почнемо говорити про їх пороки, то визвемо агресію і злість, і більше нічого. А жінка ця смиренно прийняла те, що каже Господь. Бо вона усвідомлювала себе такою. Вона блаженна духом. Вона зрозуміла і знає, що вона таке. Але сьогодні вона навертається до Христа. Сьогодні вона вірить у те, що і крихти, оті крихти, оті слова Господні, які Він говорив, вони стосуються і її. І вона хапає ті крихти, ті слова, хапає, які падають, і виростає, і зміцнює себе в вірі, і стає на путь вірний, на путь спасіння. Вона визнає, що перед нею Христос, і Господь зціляє її дочку. Але ще один момент треба нам зрозуміти. Ось ми, матері, повинні бачити, в чому біда наших дітей. Як вона каже: «Помилуй мене, бо я грішна, і через мене дитина біснується». Так наші матері повинні брати приклад із жінки-хананеянки і молитися за своїх дітей, молитися щиро, зрозуміючи, що ми їх виховали маловірними, що ми їх не привели до Бога, до Христа, і тому страдаємо ми сьогодні. Хай же Господь Бог нас всіх благословить. Хай це буде нам наукою, браття і сестри. Хай благословить всіх нас Бог. Thank you.